Дуже небезпечно. Четверта хвилина матчу. Кремень виходить вперед. Без порушення правил тут зараз же 1-0 на користь Кремля. Ну і тут все ж таки Олександр Мішуренко заробляє штрафний і жовту кору отримує право на штрафний Шмигельський. Ось дуже зараз Корук почав вже атакувати. Кутовий і що там? Боротьба за м'яч. Шаповалов. Простріл. І Мішуренко підключив перебору. Капітан Скорука прострілює. Мішуренко. Удар з Шаповалова. Заблокували гравці Кремля. І що тут? Канальці чи ні? Канальці. Я вас попрошу. Спокійно. Гол. 1-1. 27-ма хвилина матчу. Олександр Мішуренко відновлює рівновагу і забуває вже свій шостий гол у поточному чемпіонаті. І він очолює рейтинг кращих бомбардирів у групі В. Що у нас буде попереду? Тим часом Кремінь атакує. Удар по воротах. Вільний удар. Музичка зіграв руками. Швидкий розіграш і гол. Ось так. Ось так. Мішуренко швидко розіграв м'яч Шаповалову. І на 41-й хвилині Скорук виходить вперед. Ну дійсно, ну тут голкіпер Кременя просто провів м'яч у власні ворота. В реальному сенсі зараз, звісно, перевага на боці Скорука. Шмигельський виконує подачу на Мішуренко! Ой-ой-ой! М'яч і контратака може бути в 3-3. Пас на Разуваєва. Разуваєв м'яч, повертає Шмигельському. Простріл! І гол! Олександр Мішуренко! Яка комбінація! Олексій Разуваєв, Богдан Шмигельський. Ну, ви вибачайте, я казав сьогодні, я помилився сьогодні. Я казав, що Олександр Мішуренко забив свій шостий сьогодні був. Він забув після подальки п'ятий. Ось, бачите, шостий.
Ну, дивимося, як цей стандарт відбудеться. Простріл! І кутовий! Удар! І це вже третє. Ну, тут дуже крута помилка Ігоря Варсаби. І, здається, це 29-й номер. Бондар підключає Бандитмера, подача. Варцаба кулаком вибиває м'яч. Продовжується атака Кременя. Ще одна подача. І удар головою. Бандування в матчі Запоріжжя. Були скасовані. І через все. Подача, ну і тут Варцаба. Кременя і м'яч виходять за лицеву лінію. У нас матч завершено 3-3. Матч завершено з нічийним результатом 3-3.